Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Мене звати Ярина Марків. Саме час підбити інформаційні підсумки 12 листопада. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Ринок землі. Народна власність. Засідали. Освітнє питання. Шкільний автобус. Цінний подарунок. Вантажівки руйнують. Обурені жителі. На цьому тижні у Верховній Раді розглядають закон про ринок землі. Нагадаємо, Кабінет міністрів України 25 вересня схвалив законопроєкт про проведення земельної реформи та відкриття ринку землі. Раніше Гончарук заявляв, що ринок запрацює з 1 жовтня 2020 року. Мораторій на продаж території сільськогосподарського призначення запроваджений у 2001 році. Його дія має завершитися 1 січня 2020 року, якщо Верховна Рада знову його не продовжить. Ситуацію прокоментувала лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Той законопроект, який підтриманий комітетом Верховної Ради і, власне, підтриманий урядом, президентом України, він передбачає продаж всієї сільськогосподарської землі України, в тому числі іноземцям. Це буде означати, що з молотка на розпродаж піде 72% території України, тому що якраз 72% території України і складають сільськогосподарські землі. І тепер, що саме важливе, воно не просто піде з молотка, а в одні руки, знаєте, як колись в радянські часи там продавали не більше кілограма ковбаси в одні руки. Так тепер цим законом заплановано, що в одні руки можна буде віддати 210 тисяч гектарів землі, в тому числі з участю іноземців. Тобто, іншими словами, пару міжнародних корпорацій буде володіти Україною. Що вимагає «Батьківщина»? І саме вимагає. Ми нікого не просимо, ми вимагаємо це зробити. Перше. Так, як обіцяв президент України, всі суттєві питання проводити виключно через всеукраїнський референдум. І ми вимагаємо у президента перед тим, як розпродавати територію України, провести всеукраїнський референдум і запитати у людей. По соціологічним опитуванням, 75% українців на всеукраїнському референдумі проголосують проти продажу української сільськогосподарської землі. І 81% проголосують проти продажу землі іноземцям. Крім того, друга наша пропозиція – зараз негайно зняти з розгляду всі законопроекти про розпродаж сільськогосподарської землі і прийняти один єдиний законопроект про продовження мораторію на рік для того, щоб мати можливість реально обговорити, як піднімати фермерство і як втілювати в життя установи Організації Об'єднаних Націй, щоб провести десятиліття відродження фермерства в світі. Крім того, ми пропонуємо негайно прийняти закон про створення спеціального державного фонду, за рахунок фінансів якого будуть викуповувати за ринковою, а не за бросовою мінімальною вартістю паї у тих людей, які хочуть їх продати. Тому що так робить Франція, так робить Польща, так робить Сполучені Штати, так роблять всі країни, у яких не запроданий уряд і у яких є хоча б крапля інтелекту, щоб бачити стратегію розвитку світу. І тому нам треба зробити державний фонд. І як наповнити грошима цей фонд, я можу розповісти уряду, це невелика проблема. Наступне, що ми пропонуємо – негайно створити велику всеукраїнську координаційну раду для відпрацювання стратегії розвитку сімейного фермерства, малого і середнього сільгоспвиробництва. Президент України Володимир Зеленський звернувся до громадян. У відеозверненні щодо впровадження ринку землі пояснив механізми його запровадження та наголосив, між першим та другим читанням у чинний проєкт закону будуть внесені правки, згідно з якими право купувати і продавати землю матимуть лише українські громадяни та українські компанії, засновані винятково українськими громадянами. Іноземці та компанії, які мають серед засновників іноземців, отримають право купувати українські земельні ділянки тільки у випадку, якщо на це буде дана згода народу України на всеукраїнському референдумі, сказав президент. Далі – пряма мова. Як і всі попередні роки,
Українці насправді не є повноцінними власниками своєї землі. Держава не надала їм такої можливості. Не створила умови для того, щоб простий українець міг розвивати господарства на своїй землі. Українці не можуть продавати чи купувати земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Українці позбавлені цього права. Так само, як громадяни Північної Кореї, Таджикистану, Венесуели, Куби та Конго. Бо в решті країн світу, в сусідніх Польщі та Білорусі, Німеччині, Франції, Італії, Канаді, США, Японії, Ізраїлі, Китаї, ринок землі існує. Так, дійсно, є різні моделі цього ринку. Наприклад, коли іноземці можуть чи не можуть купувати землю, але сам ринок існує. Фермери можуть брати кредити під землю, розширювати своє господарство, залучати інвестиції. Незабаром Верховна Рада України розглядатиме питання щодо впровадження в Україні ринку землі. Останні 20 років цим питанням маніпулюють. Старі політики залякали простих людей, посіяли у їх головах ряд міфів, переконують, що цього не можна робити. А вас не дивує, що старі політики почали піклуватися про народ? А можливо, питання в іншому? Можливо, вони лобіюють чиїсь інтереси? Інтереси тих, кому просто вигідно, щоб українці не володіли землею. Просто подумайте. В будь-якому випадку, я розумію, що це питання дуже чутливе для людей. Нашим гаслом було «Зробимо це разом». І ми завжди обіцяли, що важливі питання будемо вирішувати разом з вами. Тому прийнято наступне рішення. Між першим та другим читанням у діючий проєкт закону будуть внесені правки, згідно яких право продавати і купувати землю матимуть лише українські громадяни та українські компанії, засновані виключно українськими громадянами. Іноземці та компанії, яких мають серед засновників іноземців, отримують право купувати українські землі, українські земельні ділянки тільки у випадку, якщо на це буде дана згода народу України на всеукраїнському референдумі. Відповідний пункт буде міститись у законі. Найближчим часом Верховна Рада розробить і прийме закон, який чітко встановить види і механізми референдуму. Власник земель, згідно з Конституцією України, – народ. Проте за період незалежності країни громадяни так і не отримали право вільно розпоряджатися нею. Як наслідок – бідність сільських жителів, занепад сільськогосподарських підприємств та ферм. Новий уряд, як і анонсовано було у передвиборчій програмі, ініціював земельну реформу. І вже сьогодні у Верховній Раді народні обранці почали розгляд низки законопроєктів стосовно землі, її продажу, аукціонів, участі іноземців, зокрема пільг, Держгеокадастру тощо. Що думають про це закарпатці, дізнавалась Ірина Ковальчук. Земельна реформа – топ-тема сьогодення України. Хоч про необхідність її проведення говорили представники всіх урядів, проте лише діючий почав робити перші кроки на законодавчому рівні, аби перетворити землю на товар. Закарпатці переконані, що це потрібно зробити, проте думки краян розійшлися в часі та готовності до змін на ринку землі. Не то, що на часі, ми вже запізнилися з реформуванням, думаю, років на 25. Це мало бути перше рішення незалежної України. Це продаж землі, це те, що чим займається, чим живе весь світ. Ми чомусь через якісь, можливо, популістські кроки політиків чи нерозуміння самими людьми, що таке ринок землі. Вони ж так ту землю фактично продають, так? Тобто у нас це називається оренда, але від тої оренди не отримає нічого ні держава, ні людина, ніхто. Земля має продаватися, має бути товаром, і від цього Україні буде не те, що краще, це може стати проривом для нашої держави. Так, да. Тому що дуже багато землі мають власники паїв, мають у приватних секторах
Але питання в тому, що дуже багато нашого здатного населення виїхало за границю, а обробляти землю нема кому. В нашій області десь до 50% землі пустує. Щоб наша земля давала прибуток. Це від цього залежить і наші з вами добробут, і ціна на сільськогосподарську продукцію. Деякі закарпатці висловили і негативні очікування від земельної реформи. Поки що майже ні. Чому? Тому що у нас закони ще не діють так, як треба. Тенденція, що викуплять не наші люди і заможні. Ну, фермери не всі заможні, так що я думаю, що передчасно поки. Поки ні. Може, далі щось буде, а тепер зарано. Моя думка, що має бути як товар. Але справа в тому, що ми ще не готові до продажу, тому що немає якби обліку землі. Зумієте? Тому що щоб скільки там є сільськогосподарське, скільки на фермерство буде йти, на це мав би бути облік. А тоді вже вирішувати, чи продавати, і кому продавати, і як то. Уже на цьому тижні у Верховній Раді народні обранці почали розгляд проєктів 14 земельних законів щодо вільного ринку, зміни системи роботи Держгеокадастру, вдосконалення електронних земельних аукціонів, механізму використання земель Міноборони та інших. Підтримую ці законопроекти, які зараз мають бути в Верховній Раді прийняті. Не знаю, які вони будуть, але повністю підтримую те, що земля має бути товаром. Чому має бути товаром? Тому що ви знаєте, що було в нас розпаювання, яке пройшло, і дуже багато зараз знаходиться паїв, які взагалі-то пайовики, і навіть не знають, де їхня земля. Тобто люди вже повмирали, земля знаходиться у занедбаному стані, дуже багато було чагарників і так далі. Земля має бути постійно у використанні – це догма, проте держава зараз повинна встановити чесні правила гри на ринку землі, визначити обмеження та регулятори. Землю мають купляти лише громадяни України, іноземцям не треба дозволяти викуп землі, тобі, щоб, в принципі, забезпечити якісь права і гарантії наших громадян, це перше. По-друге, має бути обмеження, скільки землі має бути в одних руках. І обов'язково, що земля, яка ще лишилася у комунальній і державній власності, вона має бути продана на відкритих аукціонах. Регулювати, щоб були якісь або кредити пільгові. Тобто держава має подумати таким чином, щоб українські ферми могли купити собі землю. Позиції пересічних громадян, посадовців та політиків щодо участі іноземців у земельних аукціонах розійшлися. Одні вважають не допускати нерезидентів і надати право купівлі землі виключно українцям. Інші пропонують встановити пріоритет з резидентами, ну а дехто за проведення референдуму. Втім, земельна реформа вже стартувала, як вона проходитиме, вирішувати народу України. Він говорить добре, головне, щоб і було так, як він говорить. Тому що справа у нас постійно так буває, що політики говорять одно, а на самом ділі виходить інше. І тому треба дуже пильно дивитися за цим процесом, і громада має дивитися, який законопроект приймається, і давати свою оцінку цьому, там чи методом протесту і так далі. Ну, свідома влада є народ, і народ і повинен користуватися своїми правами і вирішувати, що робити з землею в нашій країні. Нагадаємо, президент Зеленський у зверненні наголосив, купувати та продавати землю отримають право виключно громадяни України та українські компанії. А питання щодо іноземців як учасників земельного ринку мають вирішувати виключно громадяни України на загальнодержавному референдумі. До голови Закарпатської обласної адміністрації звернулися народні депутати України Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват та Владислав Поляк з проханням прискорити оформлення документів на отримання земельних ділянок, що надійшли від учасників бойових дій та осіб, прирівняних до них. На своїй сторінці у мережі Facebook народний депутат України Василь Петьовка зазначив, сьогодні на порядку денному гостро стоїть питання щодо впровадження ринку землі. Згідно з зареєстрованими у Верховній Раді України законопроєктами, з жовтня 2020 року державні землі сільськогосподарського призначення мають бути передані у власність ОТГ, на території яких вони знаходяться. Зміна власника землі потягне за собою повторне здійснення процесу оформлення документації, відповідно до поданих громадянами заяв. Це стосується також учасників бойових дій на сході України, які й так тривалий час очікують на передбачене законодавством виділення земельних ділянок.
Щоб уникнути таких довготривалих процесів, ми з народними депутатами Валерієм Лунченком, Владиславом Поляком та Робертом Горватом звернулися до голови Закарпатської ОДА Ігоря Бондаренка з проханням у найкоротші терміни розглянути заяви від учасників бойових дій та осіб, прирівняних до них, поданих місцевим РДА та головою управління Держгеокадастру в Закарпатській області. І в продовження теми бойових дій на Донбасі не припиняють стріляти. Поранений один український військовий. Впродовж доби 11 листопада проросійські бойовики 16 разів порушили режим припинення вогню. Окупанти при цьому застосовували заборонене Мінськими домовленостями озброєння. Ворог стріляв із мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї, повідомляють у штабі операції Об'єднаних сил. На справжні баталії перетворилось обговорення освітніх питань на сесії Мукачівської районної ради. Найбільше депутати обурені тим, що в закладах освіти неможливо завершити ремонтні роботи. З яких причин – знає Яна Шершун. На сесії Мукачівської районної ради були присутні 28 депутатів. На порядку денному 7 питань. Більшість прийняли в цілому, а це про програму сприяння діяльності органу Державної казначейської служби України в казначейському обслуговуванні установ бюджету району, про внесення змін до програми «Турбота-2019» та про передачу бюджетних установ. Проти, не голосував, утримувався, немає. А от в блозі «Різне» в районних обранців з'явилися питання, і практично всі вони стосувалися бездіяльності в освітньому секторі, а саме гальмування ремонтних робіт у навчальних закладах. Роботи по Станівській школі. Ну, я розумію, що внутрішні санузли треба за них забити, спортзал. Вже якраз підходяща погода. Мікроні дослухався до того, ну і роботи не почалися. Ці та чимало інших об'єктів району залишились без фінансування через ситуацію, що склалася в управлінні освіти Мукачівської РДА. Ми вже повідомляли про начальницю відомства Світлану Кішелю, яка відмовлялася підписувати документи, то перебуваючи на лікарняних, то у відпустці. Дуже багато в нас об'єктів, які не виконуються. Це із Страбічово. Питання йшло, що чому 555 тисяч із травня місяця, це літо, ми спеціально десь виділяли в травні місяці, щоб вирішити ці питання, коли діти вдома, коли будуть канікули. Нічого не робиться, і багато дуже об'єктів. Верхній Куропець, заміна даху, реконструкція. Сільська рада дає 750 тисяч своїх коштів, ми даємо 750. Тобто 1,5 мільйона нічого палець в палець не зробить. Однак буквально вчора рішенням Ужгородського міськрайонного суду Світлану Кішелю від займаної посади відсторонили. І шанс на те, що ці об'єкти до кінця року все ж таки дофінансують і відремонтують, є. На дану ситуацію виконує тут заступник, який начальник відділу освіти, бо там є управління, на нього покладені обов'язки виконувати обов'язки начальника управління. Як воно далі, ну, будемо бачити. Пройшла сесія, ми запропонували голові виконуючому, тимчасово виконуючому обов'язки голови адміністрації Андрію Андрійовичу Данканичу, значить, прийняти міри і звільнити із того, тому що дійсно безпорядок у цілому районі. Два рази сесії виносить рішення, ну, бачите, сьогодні поки ніякого рішення немає. Тим не менше, вже є виконуючий обов'язки начальника відділу освіти, як запевнили присутніх, питання щодо ремонту навчальних закладів вирішуватимуть якнайшвидше. І в продовження теми. На 60 діб відсторонено від займаної посади за клопотанням процесуального прокурора очільницю відділу освіти Мукачівської РДА. Світлана Кишеля підозрюється у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 і 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Підозрюється в тому, що уклала, ну, підписала декілька угод, які в подальшому призвели до заподіяли бюджету збитків в розмірі близько 1 мільйона гривень. Санкції даних статей вони передбачають покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до 3 років і з конфіскацією майна. Нагадаємо, 4 листопада працівники поліції повідомили посадовиці про підозру у скоєнні злочину. А депутати Мукачівської районної ради кілька разів висловлювали незадоволення роботою начальниці відділу освіти та пропонували очільнику Мукачівської РДА звільнити її із займаної посади. Наразі триває подальше досудове розслідування. Закарпаття має нову очільницю медицини – Єлизавету Біров.
11 листопада голова Закарпатської ОДА Ігор Бондаренко представив головним лікарям обласних та районних медичних закладів новопризначеного директора Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Зазначимо, що Єлизавета Біров з січня 2016 року була заступником тимчасово виконуючого обов'язки директора Департаменту охорони здоров'я області. Тоді її на посаду призначив колишній голова Закарпатської ОДА Москаль. Президент України Володимир Зеленський звільнив Андрія Геруса з посади представника президента в Кабінеті міністрів. Відповідний указ опублікований на сайті глави держави 11 листопада. Герус стверджує, що рішення Зеленського ніяк не пов'язане з нещодавньою бійкою з Олегом Ляшком. Також політик зазначив, що через депутатську діяльність він не мав можливості відвідувати засідання уряду. Очевидно, це і є причиною його звільнення. На місце Геруса президент призначив позаштабним представником у Кабмін Олексія Перевезенцева. В Рокосові учні їздитимуть на новому шкільному автобусі. Хто вручив транспортний засіб, звідки фінансування та чи задоволені таким подарунком у навчальному закладі, розкажуть наші колеги з РТК «Хуст». Приємна подія для громади села Рокосово, хороший подарунок для місцевої школи – все це про передачу сучасного шкільного автобусу. При співпраці спільної команди депутатів різних рівнів можна багато чого досягнути у плані розвитку громад. В цьому переконаний депутат обласної ради Мирослав Білецький. Село надзвичайно велике, дітей багато, от, і хороший автобус дочекалися. Тут участвував сільський бюджет, субвенція з державного бюджету. Автобус сучасний, є ремені безпеки, є сигнал для водія, ну, цікавий, хороший автобус. Ми, як депутати, давали обіцянки, коли йшли в депутати, так? І це наш пріоритет, щоб Хущина розвивалася, щоб район розвивався. Головне, щоб у владі були патріоти, які дійсно вболівають за район. Така ініціатива допомагає вирішувати проблему з підвезенням дітей до освітніх установ. Дійсно, питання підвезення учнів до закладів освіти для Хуського району є надзвичайно гострим, адже значна кількість населених пунктів мають досить велику протяжність, і в свою чергу учні наших сіл повинні долати до школи відстань, яка перевищує 3 кілометри, а іноді вона сягає 5-6, а то 7 кілометрів. Дійсно, хочу повторитися, що питання підвезення учнів є для нас гострим, і ряд населених пунктів нашого району ще потребують отримання шкільних автобусів для вирішення таких питань. Окрім громади Рокосова і Рокосівської загальноосвітньої школи, для нас гостро стоїть питання забезпечення додатково ще шкільним автобусом громади Монастирця, Нижнього селища, Копашного, а також Липецької Поляни. Різні бюджети були залучені на реалізацію цього проєкту. Це і державний бюджет, і місцевий бюджет, зокрема співфінансування було забезпечено за підтримки рішення і Рокосівської сільської ради, проголосовано відповідне рішення депутатським корпусом з ініціативи Павла Івановича Джуги і Мирослава Золтановича Білецького. Ну і, власне, на сьогодні маємо такий результат. Сподіваюся, він буде корисним для нашої школи, для наших вчителів, для наших дітей і забезпечить належне функціонування освітнього процесу. Я це питання виніс на сесію. На тій сесії депутати наші всі віднеслися з порозумінням, і проголосували про виділення субвенції для купівлі даного автобусу 198 тисяч зараз. І було виділено з місцевого бюджету. Ну і, чесно кажучи, з усіх сторін я вдячний депутатам районним нашим, Павлію Назарію Івановичу, Килимину Сергію Івановичу за це, що підтримали нас, і Мирославу Золтановичу Білецький, який свого рівня підтримав це. Ну і маємо кінцевий результат, який маємо, за що я їм дуже вдячний. Дуже раді, що є у нас цей автобус зараз, бо і дуже багато діточки наші їздять на змагання різного, в область, Хуст, футболісти, в основному волейбольна команда у нас хороша є. Ну і нам треба було постійно наймати автобус який, щоб їх кудись відвезти. Зараз уже ця проблема відпаде сама собою, ясна річ. Ну і в селі у нас гарні дороги зроблені, все красиво, щоб вже не було автобуса такого шкільного, щоб дітей довозив, то вже
було б якось трошки незручно. Я думаю, що зараз дуже гарно то все зробимо. І ще раз хочу подякувати нашим депутатам сільським, голові села Мирославу Золтановичу, районному керівництву нашому з розумінням. Вони поставилися до цієї нашої проблеми і допомогли її вирішити. Дуже позитивно, що саме командна робота всіх тих, хто зацікавлений в розвитку та розбудові Хущини, втілюється в реалізації таких важливих проєктів. На позачерговій сесії Берегівської міської ради дали згоду на приєднання 7 сіл до Берегівської ОТГ. Зокрема, йдеться про добровільне приєднання сіл Кідьош, Яноші, Гаць, Велика Бакта, Бадалово, Галабор та Геча. Наразі відомо, що згідно перспективного плану розвитку ОТГ у Закарпатській області, до Берегівської міської об'єднаної територіальної громади має увійти 23 села. Тому міський голова Золтан Бабяк закликав сільських голів не зволікати і не чекати примусового об'єднання. «Нафтогаз» підвищив ціну на газ для населення відразу на 14,7%. Тому вже цього місяця за 1000 кубометрів треба буде сплачувати 4899 гривень, без врахування ПДВ, націнки газзбутів та транспортних витрат. Згідно з повідомленням прес-служби «Нафтогазу», це найнижча з 2016 року ціна за паливо для населення в листопаді. Цього місяця регульована ціна газу виявилася вищою, ніж ціна на умовах пропозиції від «Нафтогазу» газовий запас – 4874 гривні 42 копійки за 1000 кубометрів. Тож споживачі, які скористалися цією пропозицією, зекономлять свої кошти. Якщо споживач не використає за зимовий сезон весь передплачений обсяг, залишок грошей повернеться йому на його рахунок у повному обсязі. Закарпатці у жовтні сплатили рахунки за газ через інтернет-мережу на понад 2 мільйони гривень. З початку року майже 32 тисячі платежів клієнти «Закарпатгаззбуту» провели за допомогою онлайн-сервісів. Це майже на 40% більше у порівнянні з січнем-жовтнем минулого року. Директорка організації Вікторія Томенець зазначає, що тенденція до зростання популярності онлайн-оплат зберігається, адже це зручно споживачу. Не треба йти у відділення банку чи до терміналу і витрачати свій час. Варто додати, що одним із найпопулярніших та зручних сервісів є особистий кабінет на сайті 104.ua. Каміони руйнують містечко Чоп. Оскільки це місто на кордоні, то найбільш кмітливі водії, попри знаки заборони в'їзду, зрізають шлях до КПП вулицями міста. В основному порушують правила дорожнього руху вночі. Місцеві скаржаться, будинки від вібрації тріщать по швах. Поспілкувалася з ними Ірина Ковальчук. Це вулиця Приозерна у прикордонному містечку Чоп. Цією дорогою камйони їдуть, аби скоротити чергу до українсько-угорського кордону. Тутешні скаржаться, вантажівки дорогу руйнують, будинки та їх здоров'я і спокій. Постоянно здесь ездят, хотя дорога маленькая, тут не положено. И видите, вот я покажу вам пример. Смотрите, уже полностью отвалился стенка. Ночью, когда лежим, и камион едет мимо, все окна, все двери и стенки аж трясутся. Вредно и для домов, и опасно для пешеходов, для детей. Тут же, видите, тут нельзя ездить таким транспортом. И так очень много транспорта проезжают, все мимо тут на границу. По 10 камионов до утра идут, летают там. Все трусится, окна, двери вот так вот трусятся, дети не спят, такой шум делают. Сразу по 10 камионов едут. Там их не пропускают, они сюда едут, платят то цыганам, то этим гаечникам или кто они, эти полицаи. Все договариваются, берут деньги, и вот жизни от них нету. Ночью не дают спокойно, вот дом аж гремит, так это самые ходят. Непростые люди, я помогаю им, что они там проехали. Портят дорогу, конечно, так там же это самое. Уже есть в таких местах, что где вода проходит, уже села дорога и гремит. Авария из-за них возникла, из-за этих камионов. Вот. Потому что они мешают очень, конечно, машинам, проезжим. Все мешает, потому что мы едем в ту сторону всегда к бабушке в село. Вот. И это... И не можем проехать нормально, потому что они там встали в ряд, и аж до Цегловки эти камионы стоят. Это большая разница. Водії нехтують знаками заборони в'їзду, які встановлені в кількох місцях при в'їзді в населений пункт, порушують правила дорожнього руху, в основному в темну пору доби. Ну, я знаю, що оформлялись неодноразово постанови. Я не в патрульній поліції, не група швидкого реагування, тому я не оформляв ці постанови. Но знаю, що вони оформляються, зазвичай їх зупиняють
під знаком, коли вони заїжджають. Тут групи швидкого реагування, наряди поліції. Ми однозначно, як поліцейські на автомобілі службовому, теж не оминаємо, зупиняємося, або розвертаємо, або викликаємо. Тобто ми теж не можемо дивитися, бо розуміємо, що все одно це порушення закону. Ця проблема для міста порівняно нова. Ситуація погіршується пропорційно збільшенню довжин черги до кордону. Півроку дуже велике скупчення машин, кам'йонів біля ЧОПу. Стояти декілька діб, то незручно. Виходять іншими путями і рухаються через центральні дороги міста. Зверталося неодноразово до патрульної поліції, вони роблять свою справу, але теж не встигає, то треба чергувати, мабуть, навіть поставити постійний патрульний пост, тому що фури літають, їздять, розбивають. Дороги вже не розраховані на таке навантаження. Міський голова каже, численні скарги надходять від людей. Місцеві жителі кілька разів навіть перекривали дорогу, не пропускали каміони, та проблема досі не вирішена. Надіємося, що поліція і патрульна поліція зможуть донести, що порушувати правила дорожнього руху не можна. В Мукачеві завершилося відзначення Дня Святого Мартина урочистою ходою школярів з ліхтариками. В центральній частині міста біля пам'ятника покровителю відбулася інсценізація «Життя святого». Варто додати, що місто над Латорицею замайоріло не лише від палахкотіння ліхтарів, а й від фаєр-шоу команди. Нагадаємо, День покровителя Мукачева – Святого Мартина. У місті відзначають 11 листопада. Таким повідомленням я завершую інформаційну програму «Час», а вже завтра у випуску поговоримо про таке. Обласна сесія. Актуальні питання. Об'єднати Закарпаття. Спільна виставка художників. Такими були головні новини вівторка. Залишайтесь разом з МСТУДІО. Нехай щастить!